сьогодні в люстраторі. Робота нового начальника міліції, який є сепаратистом. Два паспорти начальника міліції. Я навіть не буду коментувати. Патріот чи сепаратист? За ним неофіційно залишалася ця пляма. Життя після зради. Це провокація, скоріше всього. І хтось вам просто поручив це все ретранслювати. Чисто случайно узнаю их я к интернету, весь интернет полыхает тем, что два майора подорвали себя и 12 десантников. Интервью із загиблим. До нього ця інформація попала, і він сразу же це пустив. Я з себе майором Шеплюком підірвали. Наш ексклюзив. Нам начали шить уголовные дела какие-то. Наслідки торнадо. К нам постучались в 5:45 утра. Нові звинувачення. Вот если вы будете нам помогать, тогда у вас не будет проблем. Скажите, а Михаил Владимирович дома? Мы ему презент небольшой хотим передать. Усім по заслугам. Показывала Кихендовскому и Бондику. Орденоносці режиму Януковича. Я пам'ятаю до того, як він портфелі носив пану Олександру Задорожному. Все тільки по суті. Нові теми, розслідування та ексклюзив. Прізвища, які ви маєте знати. На 2+2 час люстратора. Страйки, мітинги, народні протести. Зараз такими зібраннями нікого не здивуєш. Причини і гасла різні, але один масовий захід особливо зацікавив нашу команду. На ваших екранах Антон Шевцов, новий начальник міліції Чернігова. Його призначили декілька тижнів тому. В органах працює з десяток років. На офіційному сайті МВС є його біографія, до якої, до речі, теж багато запитань. Ну і, власне, у чому суть? Новопризначеного очільника міліції звинувачують у сепаратизмі. Мовляв, у Криму він навіть отримав російський паспорт, коли півострів анексували. Потім щось не заладилось, і він переїхав у Київ. Ще трохи згодом отримав посаду на Чернігівщині. Розпочинаємо сьогоднішній ефір з нового скандального призначення, ексклюзивного інтерв'ю та прямих запитань. Руководство МВД мені пропонувало возглавить городское отдело милиции в Чернігові. Я согласился. Наверное, ще й достойно. Знайомтеся, Антон Шевцов. Від 7 липня головний міліціонер міста Чернігова. І вже нова головна причина мітингів та віче. Як бачимо, завойовувати прихильність містян щось не виходить. Робота нового начальника міліції, який є сепаратистом. Такі сепаратисти не мають сидіти займати будь-яких крісел. І саме на таких мітингах прозвучала інформація, яка зацікавила люстратор. Чи знають про можливе сепаратистське минуле нового очільника міліції Чернігова, у керівництві МВС ми запитали у радника міністра Антона Геращенка. Я перевірю, я буду це коментувати. Ну, чому помічник зараз напише запрос в МВД, хто знаходить цю лічну тілу? І поки у високих кабінетах знайомляться із особовою справою, розповімо про новопризначенця. Антон Шевцов народився, працював і жив у Севастополі. Подейкують, цей правоохоронець нібито зрадив присягу одразу ж після анексії Криму. Мовляв, дуже хотів служити Росії. Та йому відмовили. Із позначкою «схильний до зради». Звична практика росіян стосовно тих, хто перекинувся на їхній бік. Навіть як перед кримських подій спочатку зайняв одну позицію, а тоді зайняв іншу позицію, зрозумів, що в нього зразу ж буде визначена позиція, що він схильний до зміни позиції. Що це означає, люстратору коментує Микола Маломуш. На початку 90-х він працював у Службі безпеки України. З 2005-го очолив службу зовнішньої контррозвідки. За його словами, за радянських часів теза «схильний до зради» перетворювалася на довічне клеймо для працівників внутрішніх справ. Це закривало їм дійсно шляхи і росту кар'єрного, росту інтелектуального, росту, можливо, професійного. Виходить, що для Росії такі люди – зрадники, а в нас таким перебіжчикам – поважні посади. Це як? Але не поспішаємо з висновками. Все по порядку. В офіційних джерелах про Антона Шевцова пишуть рівно 5 речень. Зокрема, про останнє місце в убозі Севастополя. По тому службу в АТО.
Це вже якась традиція. Із Криму в АТО. Люстратор уже розповідав схожу історію тільки про дніпропетровського суддю, який дуже хотів вершити правосуддя за російськими законами. Судді Криму докажуть те, що вони вже не один раз доказували те, що вони способні вчитися, способні приймати законні рішення. Ну і ми зараз штурмуємо російське законодавство. Але явно Росія була проти, тож служитель Феміди повернувся на велику землю і одразу в АТО. Чи то за очищенням совісті, чи то для відводу уваги. Або за статусом учасника, а потім дуже швидко опинився у кріслі судді Дніпропетровського апеляційного суду. Повертаємось до Чернігова. Люстратор вирішив розставити крапки над «і». І щоб не бути голослівними, прямуємо в головний кабінет чернігівської міліції з конкретними запитаннями до пана Шевцова. Сергій Григорович, Чернігов. Прошу. Чому? До міліції поговорити. Що ж, поговоримо. Тоді починаємо. Готуйтесь почути багато цікавого. Я уїхав з Севастополя в період цього донецького десанту на берега Чорного моря. Коли туди приїхали з Донецька всі, навіть дворники, по-моєму. А тепер послухайте дуже уважно. Такі там були державні діятелі, джарти, там ще ряд великих мужей. Вони привезли з собою більш маленьких мужей, ті ще маленькі. Ну, в общем, нам на своїй землі не вистачило місця, скажімо так. И вы сразу пошли в Луганск? Нет, это было в 2010 году, еще не было войны у нас было все хорошо. И я нашел себе работу в Главном управлении по борьбе с оргпреступностью МВД Украины, где я работал с 2010 по 2014 год. Вот. После этого, в связи с событиями определенными, своими семейными обстоятельствами, я уволился из МВД. Якось дивно, Антон Шевцов переконує, з 2010-го працював у Києві. А от на офіційному сайті МВС про будь-які переведення до Києва – це ж надважливий етап в біографії – жодного слова. Ну добре, а що після звільнення? Міліціонер каже, пішов в АТО. Ми це читали, хочемо знати, куди саме. Я не хочу об цьому говорити, бойових завдань у мене не було, я... Подчеркиваю, что в боевых действиях я не участвовал. Я находился там, пытался помочь в силу своих там возможностей. Ну, наверное, помог спросить там руководство. І ми запитали, але ця інформація виявилася засекреченою. Тож перегортаємо цю сторінку біографії. Служив там до декабря 2014 року. Руководство МВД мені предложило возглавить городской отдел милиции в Чернігові, я согласился. Наверное, сочли достойным. Ну, годі. Ставимо питання напряму. Чи має підполковник характеристику зрадника, як про це всі говорять? І найголовніше – про подвійне громадянство. Це ж надважливо, так? Заметки такі, очевидно, существують у тих, хто перейшов там куда-то на службу. Ну, я не знаю, так говорять. Опять, це все слухи. А какие у меня могут быть отметки там? Отметки только, которые положены. И к измене я не склонен. Я этой стране прослужил 17 лет. Паспорта гражданина Российской Федерации у вас не было? Нет, у меня не было и нету. Перервемося на хвилину. До цієї розмови я готувалася, як і годиться журналісту. У відкритих джерелах шукала інформацію про інтерв'юера і натрапила на дуже цікавий документ. Повторюся, у відкритих джерелах. Ви маєте це побачити. Рішення Севастопольського суду іменем Російської Федерації від 22 квітня цього року. Позивачем виступає такий собі Шевцов Антон Валерійович. Суть заяви така. У Києві у якогось Антона Шевцова із автівки викрали російський паспорт. І щоб поновити його, він звернувся до міграційної служби міста Севастополя, де йому відмовили. По тому Антон Валерійович Шевцов пішов до суду. Тож ставимо очільнику Чернігівської міліції логічне питання. Мова про вас? Запрошую, я навіть не буду коментувати.
это чистая фальшь. Ну, то есть это ваш пункт? Это неправда, еще раз повторяю. Я не знаю, кто это, что это. Это провокация, скорее всего. И кто-то вам просто поручил это все ретранслировать. Не потрібно нас звинувачувати. Ось офіційний реєстр рішень Ленінського суду міста Севастополь. Ось позов, а ось, власне, саме рішення. І якщо є вірогідність того, що в одному місті в один рік народилися дві людини з однаковими іменами, прізвищами та по батькові, чесно, якось важко повірити у такий збіг. Оно касається Шевцова Антона Валерійовича, 76-го року народження. Нікуди, ніяких, ніяких рішень, тобто ніяких заявлень, тим більше, не подавав. Наближаємось до фінішу. Антон Шевцов не припиняє нас вражати. Якщо компетентні органи цим заінтересуються, у мене є відповідь із паспортного стола міста Севастополя по району, де я раніше проживав, про те, що я не є громадянином Російської Федерації. Згаданого документа Антон Шевцов не схотів показати люстратору, але все одно якось дивно виходить. Навіщо їхати до анексованого Севастополя, брати якісь довідки в невизнаному паспортному столі? Чи не так? З моменту першого звернення до МВС минув тиждень. Результату жодного. Я надіслав запит, але мені потрібно завтра буде зранку запитати мого помічника, щоб прийшла відповідь. Та наступного дня Антон Геращенко знову відтермінував інтерв'ю. Тож ми чекаємо. І ще одна деталь. Антона Шевцова, людину із сумнівним минулим, призначено керувати міліцією в центрі регіону, який має спільний кордон із Російською Федерацією. Це нікого не бентежить? Може, іще тиждень із перевіркою почекаємо? Дивіться далі. Скажіть, а Михайло Владимирович вдома? Ми йому презент небольшой хочемо передати. Усім по заслугам. Показував Кіхендовському і Бондику. Орденоносці режиму Януковича. Я пам'ятаю до того, як він портфелі носив пану Олександру Задорожному. Нам почали шити уголовні справи якісь. Наслідки торнадо. К нам постучались в 5:45 утра. Нові звинувачення. От якщо ви будете нам допомагати, тоді у вас не буде проблем. Чисто случайно узнаю их. Я к интернету, весь интернет полыхает тем, что два майора подорвали себя и 12 десантников. Интервью із загиблим. До нього ця інформація попала, і він сразу же це пустив. Я з своїм майором Шеплюком підірвали. Наш ексклюзив. І одразу продовження. Ще один ексклюзив. І ще одна не менш цікава інформація. Рівно рік тому Міністерство оборони відзвітувало. Близько Дзеркального, це в Донецькій області, у засідку потрапили наші військові. Їх оточили росіяни. Відбувся бій. За даними Міноборони, минулого року там героїчно загинуло двоє майорів, підірвавши себе гранатами. Писали, що їх посмертно нагородили званнями Герой України. І все правильно, так, якби не одне «але». Ми знімали матеріал про обставини оточення росіянами. Хотіли відтворити картину. Яке було наше здивування, коли у військкоматі ми зустріли того самого майора, який, за даними Міноборони, героїчно загинув іще минулого року. Мій чоловік був мобілізований в квітні місяці, 11 квітня 2014 року. І в серпні місяці, 25 серпня, з ним втратила зв'язок. О 8 ранку він останній раз вийшов. І вже згодом я дізналася, що там 51-ту бригаду була розбита. Алла Пугач – дружина загиблого бійця 51-ї бригади. Про трагедію вона та ще 9 родин дізналися з інтернету. А ось, власне, і ця новина. За даними Міноборони, 25 серпня 2015-го у селі Дзеркальному на Донеччині бійці 51-ї бригади потрапили у засідку російських десантників. Відбувся тяжкий бій. Попали в оточення російських військ. 24-го ще вже були атаки на нас, 25-го. Намагалися прорватися і потрапили до полону російських військ. У прес-релізі військового відомства докладно описано цю подію. Так от, коли сил та засобів не вистачало, аби не здаватися у полон та знищити більше ворогів, двоє офіцерів прийняли серйозне рішення. Вони підірвали себе гранатами. Разом із ними загинуло 12 росіян.
У Міністерстві оборони їхній вчинок одразу назвали героїчним подвигом і навіть ініціювали присвоєння загиблим бійцям звання Героїв України. І, власне, для чого ми все це переповідаємо? Знайомтесь, Олександр Кондисюк. Один із тих майорів, котрі, за даними Міноборони, підірвали себе. Я себе майором Шплюком підірвали. Здивовані? Люстратор також. Чоловік живий та здоровий, спокійно працює у військкоматі на Волині. До його дивного воскресіння ми ще повернемось. Ви маєте знати, із чого все почалося. Тільки факти, без перекручувань. Тож все по порядку. Начнем з того, що такі новини узнавати з інтернету сім'я теж, це серце може розірватися. Крім замітки на сайті про героїчну смерть двох офіцерів, жодних повідомлень та співчуттів рідних. І ані слова про інші втрати української армії. Ми зверталися в військову частину, щоб роз'яснили, що там трапилося. Нам там сказали, чому ви знімаєте якусь бучу, ваш чоловік йде по списках полонених. І більше нічого. Жодної інформації про обставини трагедії та кількість загиблих. Тож дружини розпочали власне розслідування. Більше місяця утром і вечором я обзванювала повністю всі госпіталі, які існують у нас на Україні, які привозили ранених. Поки ми його не знайшли, безвісті, він був безвісті зниклий, а ми, скажімо так, ну ніхто, родина безвісті зниклого. Жінки переконують, у військовій частині навіть не намагались з'ясувати, що ж насправді трапилось на полі бою. Тож вимушені були самі їхати на Донеччину, на підконтрольну терористам територію. Я виходила і, скажімо так, на територію ДНР, дзвонила, общалась. Я знайшла телефон свого мужа у місцевих жителях, які підібрали на полі. Із-за цього я знаю, де він останній раз був. Родственники знають більше, ніж хто-либо. Вони знають, де останній раз знаходились їхні рідні, вони знають, з ким вони були, вони знають маршрут. Рідні розповідають, вони шукали своїх чоловіків усіма можливими методами, спілкувалися з бійцями. Навіть з'ясували, в якому напрямку вивозили тіла з поля бою. Розумієте, от тоді, як це трапилося в селі Дзеркальмо, це вже коли почали виходити хлопці з полону, з того місця, де мій пропав чоловік, вони сказали, що 25 серпня їх розбили під обід, 26-го тіла позбирали. Інші вже хлопці, але ми позбирали. І шофера відпустили вивезти тіла на нашу українську територію. Він, з його слів, вивіз їх в місто Красноармійськ. І мені просто, мене ж саме що цікавить, з військової частини, чому я не вірю, що цей шофер, приїхавши в військову частину, він не дав інформації, що він привіз 51-ї бригади 9 тіл в місто Красноармійськ. Він мусить це сказати. Чому нікому це не було не повідомлено родичам? Тим, що пропали безвісти. Ми знали, що ми дзвонили до них кожен день. І увесь цей час, більше півроку, жінкам та матерям говорили про якийсь полон, давали надію. А насправді бійців іще в жовтні поховали. Ми не знали, що їх 2 місяці просто десь не лежали. А в Дніпропетровськ не попали 23 жовтня. До цього часу де були? В Красноармійську? Нам цього питання не дав, на це відповіді. На це питання. Скільки часу ви думали, що у вас чоловік у полоні? В принципі, до 2 лютого 2015 року. Він йшов по списках полонених. У Дніпропетровську бійців поховали як невідомих, перед тим узявши зразки ДНК. І саме за цим кодом, власне, їх і мали ідентифікувати. В принципі, так і сталося. Але спочатку рідні об'їздили десятки моргів. Відповідно, зробили не один аналіз. Через півроку нас співпало ДНК. Хоча нас спочатку співпало до 2 тіл ДНК, потім до 1. Не маю, наприклад, 100% гарантії, що це я поховала свого чоловіка. Покажіть нам, докажіть нам, що да, це дійсно наші рідні. Оскільки від керівництва військової частини близькі загиблих нічого почути не змогли, буквально завалили листами Міноборони, МВС та СБУ. Але з відповідей цих відомств історія яснішою не стала. 13.01.2015 прийшов мій відповідь із Служби безпеки України. Це єдина відповідь. На письмо, яке я написала, на заяву 1 вересня. Повідомляю, що ваша заява, яка 15.12 надійшла до СБУ у Волинській області з антитерористичного центру при СБ України 13.01, скерована за належністю до МВС у Волинській області. Яка заява? Куди
прийшла, куди скерована, хто за що відповідає. Я за цієї бумаги, наприклад, зрозуміти не можу. Люстратор вирушив до Володимира Волинського, де базувалась 51-ша бригада. І те, що ми там побачили, нас шокувало. А точніше той, кого ми зустріли. Цей чоловік – один із тих, кого, якщо вірити інформації Міноборони, вже давно немає серед живих. Олександр Кондисюк. Це він із побратимом нібито підірвали себе. Але ось він перед вами – живий і здоровий. Спокійно працює у військкоматі. Отже, ексклюзивно для люстратора – факти з перших вуст. Магічне воскресіння чи все ж таки службова недбалість? І що насправді відбулося в Дзеркальному? Там техніки майже не було озброєння. Автомат, гранатомет, таке мінімальне озброєння у нас було. Ми в тилу, ми не на передовій майже сиділи. Вони своїми картами приїхали, вони на карті вже все було відмічено. Попали в оточення російських військ 24-го ще, вже були атаки на нас 25-го. Намагалися прорватися і потрапили до полону російських військ. Після того, як взяли нас в полон, всіх зв'язали і ще міномети по нам пару разів. Там загинуло 10 чоловік зразу від нас, наших відразу. Дехто був цілий, живий. Тож маємо точну цифру загиблих. Питаємо про найголовніше чи факт найдивніше. Вибачте, але за даними Міноборони, майор Кондисюк мертвий? А про підрив що ви скажете? Про самопідрив, те, що там є інформація ця? Підрив, це так сталося, бо один все-таки вирвався, але він не бачив, що відбувся мінометний обстріл. Він подумав, що як оця інформація була, що я себе і майором Шепелюком підірвали. Тобто він в такому шоці прибіг назад в лагерь, каже, все, Кондисюк, Шепелюк, ні, нема. Виходить, ось так у Міноборони збирають інформацію і, не перевіривши, оприлюднюють її. І навіть коли Кондисюк повернувся, на сайті військового відомства ані спростувань, ані вибачень. І просто абсурд. З Олександром взагалі на цю тему не говорили. Хлопці ж поприходили з полону. Ну чому військова частина їх не опитує? Навіть якщо вона їх опитувала, вона нам цього не казала. Після повернення під Києвом з нами працювали служба безпеки, психологи. По місцю прибуття також місцеві. Пояснення все написали і все. Більш ніхто нічого. Усі питання стосувалися полону. Подіями у Дзеркальному ніхто не цікавився. А майору є що розповісти. Наприклад, хто і як вивозив тіла загиблих? Чому це нікого не обходить? На наступний день, 26 числа, коли решту наших військовослужбовців брали в полон, то російські війська дозволили загиблих погрузити на машину. У військовій частині лише розводять руками і пояснюють, з 1 грудня 2014-го 51-ї бригади не існує. Виходить, 51-ї розформували і всі питання як би закриті. Не знаєш, куди йти. Тобто, я, може, ти не права, вначале ви дайте відповіді на питання, а потім як-то розформуєте. Люстратор звернувся до Міністерства оборони, аби нам розповіли про справжні обставини подій, які відбулися 25 серпня 2014 року в селі Дзеркальному, що на Донеччині. І вимагаємо поставитись до цього серйозно. Адже про героїчний самопідрив майора Кондисюка ми вже читали. Тож дуже хочемо отримати достовірну інформацію. Продовження цієї теми у наступних випусках. Тим часом наша команда, як і обіцяла, постійно слідкує за розвитком резонансних справ. Торнадо. Здається, тема цього спецпідрозділу МВС ніколи себе не вичерпає. Їх звинувачують у катуваннях, знущаннях та розбещенні неповнолітніх. Але тепер більше. До списку підозрюваних у тяжких злочинах можуть потрапити і ті, хто контактував з підрозділом. У розпорядженні нашої команди відео з обшуків у волонтерів, які, до речі, заявляють, навіть ніколи не були в зоні АТО. Але краще про все це послухайте з перших вуст. Нам почали шити уголовні справи якісь, які почали вже заблаговременно підготовлювати після первого нашого заявлення, що поїзда ще в апрелі місяці ходити не будуть. Пам'ятаєте, ми про це говорили, як спецрота МВС України «Торнадо» руйнувала контрабандні схеми, викривала мародерів на Луганщині, спиняла поїзди з контрабандою. Я підписав приказ розформування роти «Торнадо»
Всі виведені за штат. Розформування торнадо виявилося квіточками. Крім цього, час від часу у вуха громадян вкладають інформацію про нелюдів із шевронами торнадо, які займаються грабунками, знищують будинки. І найстрашніше – катують людей. Членами цієї злочинної організації на базі роти міліції підшукано місце у підвальному приміщенні Лисичанської загальноосвітньої школи у місті Привілля, де для утримання доставлених місцевих жителів заготовлено і пристосовано засоби було для вчинення насильницьких дій, нанесення побоїв, катування. В результаті командира торнадо та ще кількох бійців арештували. І МВС, і прокуратура, очевидно, не очікували, що не всі сприймуть їхні слова за чисту монету. Потрібні ж докази та факти. Тож під прес правоохоронної машини потрапили не тільки військові. Їм не вистачає, мабуть, чого-то для їх слідчих дій, і вони, відповідно, іщуть, де вони і можуть це отримати, при тому будь-якими способами. Як результат, правоохоронці взялися за волонтерів. Волонтери, які мали з нами відносини, це вже не перші. Не перші, які підвергаються таким образом якому-то давлення, обработки. Уже є факти, вже є інші волонтери, які так само мають відносини з нашим спецпідрозділенням, вже намагаються на них давити, вказувати і що їм говорити. Ну, скажімо так, добровольно-принудительно. А тепер що відбувається? Хто-то удостовірення покажете з вас, молоді люди? Ну, ви хоч підтвердіть, що ви не бандити просто. Можете показати удостовірення хоч хто-небудь? Ці унікальні кадри чудово ілюструють роботу працівників головної військової прокуратури. Ви називатися можете? Ну, тому що ви представник правоохоронних органів. Подивіться і запам'ятайте цього чоловіка. Це Павло Юхимович, слідчий головної військової прокуратури. Про нього ми ще згадаємо. А поки, як все починалося? К нам постучались в 5:45 утра. Знайомтесь, Світлана Саванчук, столична волонтерка. Це її квартиру обшукують правоохоронці. Коли ми відкрили двері, тут ми із Генпрокуратури, там, от вам в руки ухвалу какую-то. Ну, ми починаємо читати, що за ухвала, що це взагалі таке. Я взагалі поняття не маю, що це таке. Ну, все, що я побачила в ухвалі, це була суддя Царевич. Он як? Та сама відома мантія. Я працюю, важко працюю. Люстратор отримав копію цього документа. Обшук проводиться з метою виявлення та фіксації відомостей про обставини вчинення кримінальних правопорушень Русланом Онищенком та Володимиром Саванчуком. Нагадаємо, хто такий Руслан Онищенко. Він же Фріман, командир спецроти «Торнадо». Ви ж пам'ятаєте, у чому його звинувачують? Вчинення насильницьких дій, нанесення побоїв, катування. Тож господарі квартири одразу збагнули, чим все це пахне. Муж швидко набрав адвоката. Та візитери з прокуратури вирішили, що захисту ніхто не потребує. Вони заблокували двері, тобто закрили просто-напросто на замок двері і сказали, що ми нікого не пустимо. Мені говорили, що це не положено по закону. Я підозрюваю, що це опір був, тому що слідчий, мабуть, собі такого не дозволив. Крикнув через двері: «Мужик, уходи, нас багато, ти один». А тепер найцікавіше. До моїх рук потрапила копія протоколу обшуку за підписом Павла Юхимовича. Пам'ятаєте його? Так ось, у розділі про присутність захисту слідчий поставив прочерк. А тим часом із квартири винесли особисті речі. Із'яли ноутбук, який є, ну, моїм робочим ноутбуком, який видала мені компанія. При цьому всьому я одразу же звернув увагу їх на те, що це служебний ноутбук. І на ньому знаходяться ключі доступу к удаленій, для того, щоб я мог удалено працювати. Я вже потеряв роботу. По тому, нічого не пояснивши, пішли геть. Вони нічого нам не об'ясняли. На любі питання ви узнаєте потім. І те, що вони дізналися пізніше, просто шокувало. Саванчуки готові були почути все, тільки не це. Це розбещення неповнолітні. У зв'язку з чим виникла необхідність допиту людей у якості свідків, які достеменно
почуйте мене, достеменно обізнані про події, які вказують на вчинення злочину розбещення неповнолітніх. Поки що подружжя волонтерів у статусі свідків. Але судячи з того, як усе відбувається, до статусу підозрюваних не так уже й далеко. Достеменно, почуйте мене, достеменно обізнані про події, які вказують на вчинення злочину розбещення неповнолітніх. Что там творилось в зоне АТО, я вообще понятия не имею. И в зону АТО я ни разу не ездила. До начала 2015 года я вообще находился даже не в Украине. В зоне АТО я не был ни в 2014 году, ни в 2015 году. Поэтому ничего о деятельности батальона «Торнадо» и каких-то других батальонов мне неизвестно. Волонтерскую допомогу саванчуки только собирали и отправляли іншими волонтерскими группами. Не бачив на передовій і взагалі не знав подружжя й виконувач обов'язків комбата «Торнадо» Микола Цукур. Я навіть не розумію, що могло зв'язати даного чоловіка з нами, помимо волонтерської допомоги. У нас є так же сама інформація, коли іщуть людей, іменно недовольних добровольцями, іменно недовольним, скажем так, манерой нашего поведения. Во время самого обыска уже мою жену отводили в сторонку и ей говорили, что вот если вы будете нам помогать, тогда у вас не будет проблем. И мне потом на это намекали. Каким образом что-то говорили? Был один звонок, вот, и где мне намекнули о том, что вот если я, собственно, каким-то образом могу помочь, то, соответственно, там, у меня не будет вопросов. У «Торнадо» розповідають, ці волонтери не єдині і вже не перші. Всі, хто бодай якось контактував, допомагав спецроті, тепер під прицілом військової прокуратури. Відносно погроз та тиску на Володимира, відповідно, та на його дружину, а взагалом як на родину, подана заява про кримінальне правопорушення. Нами зараз подано оскарження безпосередньо протоколу обшуку документу якості та самої слідчої дії обшуку. Люстратор поцікавився у Генпрокуратурі деталями та законністю обшуків у волонтерів. І взагалі, що там їм світить? Але ця інформація – таємниця слідства. Уже є інші волонтери, які так само мають відношення з нашим спецпідрозділенням, вже намагаються на них давити, вказувати і що їм говорити, ну, скажімо так, добровольно-принудительно. Ну і наостанок – Михайло Охендовський. Неймовірно просто. Взагалі все це нагадує якийсь анекдот. Не знаю, єралаш. Раніше, десь півтора року тому, країна розпочала полювання на керівників та організаторів режиму Януковича. Пройшло трохи часу. Нікого, по суті, не впіймали, не посадили. Ще трохи пізніше чиновники з оточення Януковича отримують різні нові посади. Тепер один відомий чоловік вже з престижною державною відзнакою. Їх називали першими корупціонерами країни. Звинувачували у відмиванні грошей, неймовірному збагаченні. Революція відкрила двері до різних межагір'їв. Втеча Януковича та його найближчого оточення за кордон. Ну все, здавалося, зараз налагодиться. Пройшло півтора року, приготуйтеся. Нові державні керівники, нова Верховна Рада, Кабмін, прокурори, міліція, поліція – все нове. І жодного ув'язнення, так би мовити, екс-головних корупціонерів. Ні одного гучного затримання, арешта чи вироку. І останнє, чи не головна новина, Інтерпол зняв з сайту інформацію про розшук самого очільника режиму – Віктора Януковича. Як вам такий розклад? Але і це, послухайте, так собі. Ну так, нікого не впіймали, нічого не довели, нікого не посадили. Думаєте, це цинічно? І ми так думали. А перед тим, як розпочати з офіційної частини сюжету, мені знадобиться деякий реквізит. Секунду, зараз ви все зрозумієте.
Для початку познайомтесь поближче. Його називали ставленником Кремля. Казали, що він один із тих, хто привів до перемоги Януковича на президентських виборах. Повірте мені, що я знаю, про що мова йде. Людей так викликали і казали, з вас там ми знімаємо скільки-то відсотків. Значить, а ваша задача мовчати, ми потім з вами якось розрахуємося. Людина, яка мала б бути люстрована в першу чергу, але... Орден Ярослава Мудрого, який вручений Ахіндовському, це найвища урядова нагорода, крім Героя України. Вищий Герой України тільки є, вручений Ахіндовському. Це за які заслуги? Я розповідаю вам ось за цього чоловіка. Його звуть Михайло Охендовський, голова Центральної виборчої комісії та заслужений юрист України. До речі, це звання він отримав від минулого президента. Я Охендовського пам'ятаю ще з 2004 року. Я пам'ятаю до того, як він портфелі носив пану Олександру Задорожному. Далі іде бізнес. І так бізнес Ахіндовського, який він виконував уже як помічник народного депутата. Кар'єра відтепер вже заслуженого громадянина України, як і більшості нашої правлячої еліти, традиційно бере свій початок із 90-х. Зі звичайного референта юридичної фірми він доріс до помічника народного депутата. До речі, Олександр Задорожний – знакова фігура. Це юрист, щоб багато не розповідати, в 4-му та 5-му роках був довіреною особою кандидата в президенти Януковича. Пізніше ходив на вибори від блоку Кучми. Ющенко звільнив його з Вищої ради юстиції за порушення присяги. Потім працював радником прем'єра Тимошенко. Менше з тим, Охендовський мав чисту точку зору Януковича і наближених до Кремля осіб. Це через Задорожного на вихід на Медведчука, ну і далі в сторону. Але людина, яка дивним чином завідувала правовим управлінням Національної телекомпанії України, там такі перестановки були, які свідчили про тісну інтеграцію у владу, у владні коридори. Хтось вів весь час цю людину, ну хтось веде її зараз. Але по-справжньому зірка Охендовського засяяла під час президентських виборів у 2004 році. Я його пам'ятаю як журналіст. В 2004 році він разом з таким паном Бондиком найбільше працював на визнання сфальсифікованої перемоги Януковича. І він з того часу для мене разом з Сергієм Ківаловим от символ всього негарного, що було в нашій ЦВК. Президент України, я його теж пам'ятаю, у 2004 році показував Охендовському і Бондику, як тодішній представник Ющенка, на що вони насправді тоді вже заробили. Політичний склероз у еліти, магнітні бурі чи ще якась комбінація. Але Михайло Охендовський до Дня Конституції нагороджується орденом Ярослава Мудрого. Указ президента на сайті. Звичайно, можна казати, що подання на нагороду було зроблено ще рік 2-5 тому. Привід нагороджувати. Орден князя Ярослава Мудрого – державна нагорода України за видатні заслуги перед Україною в галузі державного будівництва, зміцнення міжнародного авторитету України, розвитку економіки, науки, освіти, культури, мистецтва, охорони здоров'я за визначні благодійницьку, гуманістичну та громадську діяльність. Смішно? Тепер поряд з такими особистостями, як Богдан Ступка, Кіра Муратова та Сергій Бубка, з'явився ще один кавалер ордену 5-го ступеню. З 95-го року цей орден був найвищою відзнакою України. З 98-го року з'явилося звання Герой України. А у 2008-му орден Свободи, виходить, Охендовського нагородили третім по важливості орденом країни. Факт не знаю, настільки курйозний, кричущий, що навіть російський глава Центрвиборчкому не втримався від поздоровлення. Це сміх, тролінг та як завгодно. Поки керівників режиму розшукуємо по світу, кричимо про вкрадені мільярди, їхнє оточення нагороджуємо найвищими державними нагородами. Як так? Уявляєте, як сміялися в Кремлі? Ми не могли лишитись осторонь від такого дійства. Цікаво ж почути, що Охендовський сам про це думає. Чи бува не заважка відзнака? Селище Водогін, Київська область. Престижно. Подекують, саме тут серед сосен розкинув коріння орденоносець із ЦВК. Добрий день.
Як Михайло Хендовському? Мог би я приїхати к ним? Вони тут виїхали ще в прошлому році. В прошлому році ще виїхали? Так, так, що зря ви сюди прийняли. Ага. Правильно вам сказали, виїхали. Ну тут він і не жив, в принципі. Кажуть, виселився минулого року. Може, у пана Михайла справи погіршились? Чи хтось просто порадив бути скромнішим? Може, тому в його декларації за 14-й рік, окрім старенького Лексуса, нічого не зареєстровано. Це ж очевидно, комусь він дуже потрібен. Думаю, що його оточення перевіряє. Його оточення. І, можливо, якісь гарантії були при проведенні виборів політичних сил. Повірте мені, що я знаю, про що мова йде. Людей так викликали і казали, з вас там ми знімаємо скільки-то відсотків, значить, і, а ваша задача мовчати, ми потім з вами якось розрахуємося. Ми в селі Горанці. Тут теж непогано. Ось цей триповерховий будинок не тільки зі слів сусідів належить Охендовському. Голова ЦВК особисто сюди журналістів запрошував. Такий собі чесний та відкритий держслужбовець. От тільки зважаючи, що це місце в рази скромніше за попереднє, ну ми ж його бачили, виникає логічне питання. А він тут живе чи може просто прес-тури сюди влаштовує? Ну це так, для замилювання очей. Здравствуйте, ви хто? Здравствуйте, мене Валентин зовут. Скажите, а Михаил Владимирович дома? Мы ему презент небольшой хотим передать. Михаил Владимирович на работе. А мы могли бы открыть дверь, мы ему уже передадим, потому что мы как бы не можем никак встретиться с ним. Вот мы. Пожалуйста, я не знаю, кто вы. Это вас беспокоит программа «Иллюстратор» 2+2. Свяжитесь с пресс-службой Михаила Владимировича. Просто я боюсь, что срок годности на них может... Ну, человек. Да. Да. Знаете, где работает Михаил Владимирович? Да. Вы приехали сюда. Стоп! Я думаю, що наш вчинок все ж таки не позбавлений логіки. До речі, у нас в Україні ЦВК обирається на 7 років. В 2007-му за квотою партії регіонів Охендовський стає головою Центрвиборчком. Отже, можна підрахувати, що якраз 12 із 15 членів ЦВК перевиконують свої повноваження. Тому закономірно, що ми шукаємо пана Охендовського саме вдома. К нему гораздо ближе, правда? К нему гораздо ближе? Звісно. Он на роботі. Ну, опять же, может быть, он может где-то отсутствовать. Это ж такое дело. И дома его, мне кажется, быстрее можно найти. Михаил, да? Владимирович на работе. Михаил Владимирович на работе. Да. А до которого часа он может там быть? Чтобы мы, он может там быть и до 9 часов, и до 10 часов. И до 10 часов. Ага, а можно поинтересоваться, полюбопытствовать, а вы ему кто будете? Я его теща. Теща, очень приятно. Передавати презент від ілюстратора те, що Охендовського відмовилась, тому прямуємо до нього на роботу, власне, як нам і порадили. Здравствуйте, а ви... Треба не знімати пости з співробітником. Хорошо, ми будемо акуратненько. Скажіть, у нас просьба к вам така... Виключіть камеру, пожалуйста. Извините, пожалуйста, ми могли би пообщатися з Михайлом Владимировичем Охендовським. Ми принесли йому конфети. І в даному випадку оператор знімає мене зараз, не вас. Тобто, ну, простите. Я прошу не знімати мене. Ну, вы же сейчас на рабочем месте. Да, я выходил с другого гостя, прошу. Ну вот, то есть, ну, мы не к вам домой зашли. То есть, нам наша задача встретиться с Михаилом Охендовским. Лишь через пресс-службу ЦВК. Пожалуйста, звоните, общайтесь с ними. Та в прес-службі, дізнавшись про мету нашого візиту, спочатку довго радились, навіть вийти обіцяли. Але потім лише обмежились телефонним дзвінком. Может, вы все-таки спуститесь и передадите наш презент? А вы думаете, у Михаила Владимировича нет конфет? Вы хотите ему конфеты подарить? Не, ну это же подарок просто от программы. Это же не серьезно. Почему это не серьезно? Или Михаил Владимирович любит дорогие подарки? Вы можете в письме написать все, что угодно. Я с этим письмом ознакомлюсь, он будет принимать решение. Ось так. Ми ж не ордена принесли. Та питання навіть не в презентах, а в тому, що на владному рівні постійно говорять про люстрацію. Якісь перезавантажені, реформи обіцяють. І водночас тих, до кого мали б це застосувати в першу чергу, нагороджують пана Хендовський. Ви ж не думаєте, що сховалися? До зустрічі на інтерв'ю. І на цьому, але поки що, все. Рівно за тиждень. Більше цікавого. Більше імен, прізвищ та ексклюзиву. На екрані наша поштова скринька illustrator762ukr.net. Зустрінемося наступного тижня о цій же порі. Справедливість є.